І починаємо з трагічної аварії у Дніпрі. Одна людина загинула. Це відомий у місті ведучий шоу. Серед двох постраждалих дитина в тяжкому стані. Поліцейські переслідували автомобіль Audi, з якого лунали крики по допомогу. Той і збив людей на пішохідному переході. Після аварії з машини вибігли троє чоловіків. Двоє кинулися тікати, а один до поліцейських. Втікачів затримали. Як з'ясувалося, один із затриманих перебуває в розшуку. Двоє чоловіків із дитиною переходять дорогу пішохідним переходом, як раптом на шаленій швидкості їх збиває Audi. 30-річний чоловік гине на місці. Він відомий у Дніпрі ведучий свят. На руки я просто її брав, я її успокаював. Вона була в шокі, вона: «Папа, папа», говорю: «Зайка, діаболіт». Вона говорить: «Ножка, ножка, папа, насмерть». 4-річна дівчинка із численними переломами у лікарні. Медики кажуть, дитина народилася у сорочці, її готують до операції. Є перелом затилочної кості, без повреждення вещества головного мозга, є перелом лівого бедра, який требує оперативного вмішательства. Смертельну ДТП скоїли двоє зловмисників, які на викраденій автівці тікали від патрульних. У машині був і заручник, бізнесмену, якого вимагали 20 тисяч доларів. Саме він і покликав на допомогу. Слідчим шляхом доведено причетність вказаних осіб до скоєння на території області аналогічних резонансних злочинів у вигляді розбійних нападів та викрадення людей. Як з'ясувалося, це учасники банди. Напередодні увечері спецпризначенці корду затримали ще 4 осіб. Ліглися! Лежить, віжу, чоловік! Ніка буде двигатися! Під час операції вилучили бойову зброю. Один із учасників банди – колишній поліцейський. Ватажок угруповання – раніше судимий за особливо важкі злочини. Нині їм готують підозру. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за кількома статтями. Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі. Христина Венгельовська, Денис Сінегін, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.